Цика-цика-цика-цика. Мої козачки з козачками. Це нове господарство харків'янки Світлани Біловицької. Каже, взяли для початку 20 бройлерів. Нам предложили, і ми не відказались, тому що треба вжити, треба дбати про себе. Обладнали для них місце у хаті, доки ремонтують господарське приміщення. Там буде висіти лампа на 40 ватт, яка буде обігрівати їх. Тому сарайчик невеликий і для 20 голів якраз. Як тільки приїхали сюди у квітні, купили до півсотні курей. Тому проблем із вирощуванням нових немає, каже пані Світлана. Тепер ми будемо піклуватися і про голів, і дякувати садам перемоги. Тому що кожне піклування про нас – це наше виживання, так сказати. А якщо ми виживемо, наш народ України виживе, тому буде все добре. Це вже тут родились, телятка у нас. Вони тут родились. Да. Це поросята, десь ще бігають в сараї. А це вже господарство родини Інни та Віталія Шур з Донеччини. Мають десяток поросят, 9 телят, 3 корови та кота Ваську. Деяку худобу вдалося перевезти з дому, говорить чоловік. Тяжело, звісно, бо нанімали машину, ну, получилось практично половину перевезти. Кожен день молоко і якась, кожен день все одно свіжа копійка. Ну і постепенно, звісно, вже від цього зерно покупалося. Корма тим цепарятам, спасибо. На родину їм видали 30 курчат. Ми люди сільські і ми звичні до птиці, і м'ясо потрібно для сім'ї. Страшного уходу вони не требують. Вони, якби було що їсти та пити. Та тепло, щоб суха підстілка. Більше їм нічого не потрібно. Господарства тут менше, ніж було на Донеччині. Проте і цьому раді, каже Валентина Іванівна. Якщо б не господарство, це дуже важко було б тут. А так ми в заботі, нам легше трошки. Така підтримка переселенців має не лише продовольчий характер, а й соціальний, розповідає міський голова Чигиринської громади Віктор Харченко. 128 сімей з числа внутрішньопереселених осіб одержали по 10 голів птиці, курчат, бройлера. Чигиринська міська рада знайшла дорадника, який пошагово розробив інструкцію, щоб люди знали, як правильно вирощувати. Умови були одні тільки – закупити корми за свій рахунок. Більше умов ніякі. Це безоплатно дали. І, думаю, люди на зиму зайдуть із хорошої продукції. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.